Привіт, Ютуб! Ми сьогодні на майданчику на вулиці Виговського. Він так в парку розташований. Що тут є, Олесь? Тут є така лазанка. Тут різні такі є. Чекай, ми покажемо спочатку лазанку з мотузочок. Вона йде такою ніби хвилею. Тут мені добре лізти, а там страшно. Далі страшно? Ага. Ти гарно справляєшся, я тобі скажу. Мам, ходи далі покажемо. Ходи. Чекайте, я до лісу. Угу. Ось тут знизу така ілюстрація. Тут так, але то, певно, сідати треба, ні? Ні. Ух ти! Це що? Така труба, тунель? Так, така, такий тунель. Але ти до мене розвертаєшся, каже? Але тут такий тунель, труба. А тут треба перелізати, залізати. Угу. А по тих мотузках можеш вилізти? Так. Силачка. Треба мати міцні руки. Та-дам! Злізти і залізти теж можна по таких підставочках, як скелелазіння. Справжній альпініст. Гойдалка. Вони мені чимось нагадують ловці снів, оці гойдалки. Мені, тут можна собі лягти. А мені нагадують ця гойдалка павутиня. Павутиня, дійсно. Розгойдати тебе? Зараз ми хвильку познімаємо, покатаємося і тоді сядеш, добре? Ми хочемо самі, добре? Окей. Хлопчик дуже хоче попасти на Ютуб. Це що, такі столи? Тут можна їсти? Ні, це такі стрибунці. Стрибунці? На пружинах? Покажеш, як вони працюють? Ага. Тільки не впадь. Ого, це треба дуже добре тримати рівновагу. Ютуб, зараз я вам покажу інше. Що покажеш? Інше, що тут є класніше. Захисне покриття трошки пообдиралося, що? Але я знаю, що цей майданчик вже давніший, я тільки вперше попала на нього. Шо-шо? І тут є така гілька. Ага, відходь, щоб тебе не вдарило. Далі. Качайка. Ну така, я не знаю, як це, якийсь карусель, скоріше, швидше. А взагалі ми не кажемо качелька, ми кажемо, як ми не кажемо на не качелька, а? Каруселька. Ну, а коли гойдаєшся, то що ми кажемо? Гойдаєшся. Гойдалка, Олесь. Гойдалка. І все, там ще одна така павутинка є, і все, правильно? Так, і ні, ще не все. А що ще ми не показали? Довкола майданчика, така велика, суцільна лавка. Хочеш грієшся на сонечку, хочеш відпочиваєш в тіні. А такий у нас вийшов огляд від Олесі. Якщо вам сподобалося, то поставте, будь ласка, свій пальчик вверх. Так, так і ще є тут кнопочка спонсорувати. Молодець, я тобі навіть не казала, а ти вже сама знаєш. Ага. Тільки мені здається, що вона... А ні, з тої сторони, з тої сторони. Так, натискайте, там все дуже-дуже просто. Якщо ви хочете підтримати канал Мамунця і підписуйтесь, звичайно. Па-па.